під прицілом. Вітаю вас, шановні радіослухачі, на хвилі Українського радіо. У студії Сергій Сулим розпочинаємо програму «Під прицілом». Цього разу обговоримо формування антикорупційної системи в Україні. Вся країна відзначає новорічні та різдвяні свята, але водночас зараз відбуваються дуже важливі події для судової системи в Україні. Формується антикорупційний суд. Створення цього органу знаменуватиме завершення розбудови нової цілісної антикорупційної системи в Україні. Уже створено низку органів, які мають забезпечувати якісну боротьбу з корупцією в країні. НАБУ, НАЗК, САП, ДБР. Вищий антикорупційний суд має стати останньою ланкою цієї системи. 27 грудня Вища кваліфікаційна комісія суддів опублікувала список кандидатів до Вищого антикорупційного суду, які успішно склали іспити. І зараз Громадська рада міжнародних експертів проводить перевірку кандидатів на посади у Вищий антикорупційний суд України. Громадські активісти вважають, що це ключовий момент формування антикорупційної системи в країні. Адже якщо Громадська рада міжнародних експертів спрацює і в антикорупційний суд не будуть допущені люди із корупційної системи, то ми можемо очікувати формування антикорупційного суду, який працюватиме і об'єктивно, і неупереджено, та не боятиметься виносити вироки щодо корупціонерів-високопосадовців. Все таємне колись стає нетаємним. Отже, чи запрацює вже цього року Вищий антикорупційний суд України? Яким він буде? Чи змінить він ситуацію в країні? Про це говоритимемо із гостем програми Андрієм Боровиком, виконуючим обов'язки директора Transparency International Україна. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю, добрий день. Вітаю, пане Андрію, зі святами. Дуже важливі процеси для України зараз відбуваються у релігійній сфері отримання Томосу, але паралельно у антикорупційній сфері теж відбуваються дуже важливі події. Мабуть, лише утаємничені в антикорупційній справі люди знають, що зараз триває також місяць доброчесності в Україні. Адже за цей місяць Громадська рада міжнародних експертів має відсіяти некваліфікованих претендентів на посади у антикорупційному суді, а також тих, до кого є різноманітні претензії, як то відсутність пояснення набуття статків, моральна невідповідність. Ось зараз повідомляють, що Громадська рада міжнародних експертів ініціювала вето щодо 8 кандидатів на посади у антикорупційний суд. Пане Андрію, ну спочатку от поясніть людям, наскільки це важливо, що це означає. І, як я розумію, 8 кандидатів, яких... щодо яких хоче накласти вето Громадська рада міжнародних експертів, це ще не остаточна цифра. Я так думаю, що це дійсно не остаточна цифра, але спочатку треба сказати взагалі, навіщо нам Вищий антикорупційний суд. Так, це ви правильно сказали, що це остання ланка в антикорупційній системі країни. Тобто ми маємо НАБУ як слідчий орган, ми маємо САП, хоч і не без претензій, але з певним процесуальним керівництвом. Тепер ми очікуємо Вищий антикорупційний суд. Зазначу, що щодо антикорупційного суду, ми як громадські організації, а також наші міжнародні партнери билися більше ніж 2 роки. І нарешті вже в червні місяці було схвалено цей закон. Навіщо він потрібен? Наразі в НАБУ є більше ніж 700 різних кримінальних проваджень. Більше ніж 170 з них були вже передані до суду. Відповідно до дослідження ради громадського контролю при НАБУ, в 49 справах, тобто це майже третина, не відбулося навіть ще й підготовчого засідання. І майже 40% загалом справ, вони затримуються в кримінальних провадженнях в судах, в звичайних судах, які зараз є в Україні. Тому для того, щоб нарешті завершити весь процес формування антикорупційної інфраструктури, швидко, ефективно та якісно розслідувати, якісно провести судочинство, нам потрібен спеціалізований антикорупційний суд. Це була вимога нас, як громадських активістів, це вимога також міжнародних партнерів, і насамперед це потрібно громадянам України, які досі 4 роки чекають вироків щодо топ-корупції. Угу.
Ну, а щодо ось цього процесу, який розпочався після 27 грудня, коли Вища кваліфікаційна комісія суддів опублікувала список кандидатів до Вищого антикорупційного суду, там їх 113 чи що? Трошки вас поправлю. Насправді конкурс було оголошено ще влітку, було загалом більше, ніж 300 кандидатів. Ага. 27 грудня це вже було оголошено фінальний... Це вони відсіяли після іспитів. Після двох етапів іспитів, так. І тепер з 27 грудня у Ради міжнародних експертів, Громадської ради міжнародних експертів, є 30 днів для того, щоб відсіяти недоброчесних. Оце місяць доброчесності, про який я сказав, фактично так розпочався. Так от, от вони оприлюднили ці вісім осіб, щодо яких є претензії. Але от у громадських активістів, як я розумію, претензії є до більшої кількості кандидатів на посади в антикорупційному суді. І Transparency International, також інші громадські організації 9 січня обіцяють оприлюднити свій список суддів, відібраних Вищою кваліфікаційною комісією, суддів, до яких є претензії уже у них. Я так розумію, список буде набагато ширшим. Так, дійсно, список буде набагато ширшим. Це не тільки судді, це взагалі кандидатів, бо серед кандидатів є і науковці, є і практикуючі адвокати, юристи, mm-hmm. які хто ніколи не так, були суддями. Так, це дуже важливо, що і говорили, що дуже значна кількість із тих людей, які висунули себе кандидатами на посади до Вищого антикорупційного суду, це люди, які не працювали раніше суддями. Тобто це якби нова хвиля, нове вино. Безумовно так, бо наразі в судовій системі фактично це закрита система, де самі судді вирішують, хто буде суди, хто як проходить оцінювання. Тут головне дійсно мати нову кров. Угу. Щодо Ради міжнародних експертів, які оприлюднили першу, скажімо так, вісімку, це було одне тільки з перших їхніх засідань. Насправді, правильно, є місяць доброчесності умовно до 26 січня час. Я думаю, ще будуть кандидати. Ми, як Transparency International Україна, Центр протидії корупції, Автомайдан, Де Юре, ми 9 січня опублікуємо повністю весь список з усіма нашими питаннями щодо певних кандидатів. Угу. Це буде набагато більше, ніж просто 8 кандидатів. І тоді, звісно, я дуже сподіваюся якось також і на журналістську спільноту, і на громадян України, які будуть піднімати далі цю тему, бо це дуже важливий крок наразі. А порядок цифр – це десятки людей? Чи кілька десятків? Це чи... кілька десятків. Кілька десятків. Так. Чоловік 30, мабуть. Ну, чи більше, секрет давайте, поки що? Ну, це не секрет, насправді, це більше 40 кандидатів зі 113, ви бачите, що це доволі значна цифра. При цьому у Ради міжнародних експертів є механізм того, щоб перевірити ці дані, які будуть опубліковані, наші претензії, а також покликати на співбесіду цих кандидатів і отримати від них пояснення. От під сумнів опинилися кандидати Оксана Голуб, Анатолій Квятковський, Анатолій Загородній, Ігор Штульман, Юрій Кулінич, Дмитро Тішко, Тарас Заєць та Євген Мартинов. Ну, ви підтверджуєте, що саме до цих людей можуть виникнути питання з точки зору доброчесності? От, всіх перераховувати не треба, от, хоча б найяскравіші претензії до кого у вас? Ну, дивіться, це насправді там цілий ворог питань, які є. Це і участь у справах Майдану, це, наприклад, щодо Оксани Голуб, да, позбавлення права керування транспортним засобом, пам'ятаєте, в часи Майдану. Угу. Це і недекларування майнових прав на житло в попередніх періодах, це і фактично там заборона відеозйомки, тобто порушення гласності процесу. І такі питання є дуже до багатьох кандидатів. Особливо серед тих, хто є зараз фактично частиною судової системи, це безумовно, є питання щодо недостовірності там декларації, інформації, яку вони вносять у декларацію. Тобто, щодо ось цієї вісімки, питання обґрунтовані, як ви вважаєте, у Громадської ради міжнародних експертів? Так, переважно так, безумовно. Зрозуміло. Ну, скажіть, от претензії щодо непрозорості у роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів України є не тільки у вас, як відомо. Але от я ще місяць тому чув заяви і від представників Transparency International, і від інших громадських організацій, що, мовляв, не надають можливості
що треба створити умови для роботи Громадської ради міжнародних експертів, щоб вони мали доступ до всієї інформації про кандидатів на посади суддів. От забезпечили цю можливість? Скажу так, забезпечили, але, як завжди, є спроби тим чи іншим способом обмежити вплив Ради міжнародних експертів, що доволі дивно, коли ми вже увійшли в цей процес, доволі дивно, коли за цим спостерігає вся міжнародна спільнота, а ми знаємо, що ми доволі сильно зважаємо на позицію наших міжнародних партнерів, особливо таких, як МВФ. Тому наразі доступ забезпечено. Подивимось, тобто вони мають можливість отримати інформацію і про те, як іспити складали кандидати на посади суддів, правильно? І про їхні статки можуть поцікавитися. Вони отримують інформацію про повноцінне досьє щодо кандидатів. А от таке питання. Ви ж особисто, в своїй організації, мабуть, вивчали декларації багатьох суддів? Ми вивчали декларації всіх кандидатів на... Всіх кандидатів, да. Так? І от багато серед них тих, до яких у вас немає питань. От ви прочитали декларацію і вважаєте, що, мабуть, ця людина живе відповідно до своєї заробітної плати, відповідно до офіційних доходів. Таких насправді чимало. Тому що якщо так. Чимало є, я не можу зараз вам точно сказати, чи це 50 на 50 чи ні, але такі є і таких чимало. Тобто, якщо говорити про той фінальний список, який буде, там будуть не тільки судді, які вже зараз є в системі. Отак от. 50% недоброчесних кандидатів на посаду судді Вищого антикорупційного суду, це все-таки говорить щось про країну, так? Безумовно, але також я зазначу, що просто повернуся назад до вашого питання щодо ВККС. В нас в країні, насправді, за останні 4 роки було чимало дуже хороших позитивних реформ. Але навіть за останній рік було чимало спроб, наприклад, щодо системи публічних закупівель ProZorro, знівелювати цю реформу. Був такий законопроект, який, насправді, проголосований в першому читанні «Купуй українське». Тому ці спроби завжди залишаться. І саме для цього також необхідно нам таки сформувати Вищий антикорупційний суд. Тому що політичний тиск просто безмежний зараз на ці антикорупційні органи. А що вам відомо про політичний тиск на представників Громадської ради міжнародних експертів? Він здійснюється? Все-таки це люди, які не знайомі з українськими реаліями. Їх легко ввести в оману? Чи навпаки вони дуже знають добре наші реалії і тим паче їм можуть допомогти громадські активісти? Дивіться, ці 6 осіб, які були обрані, так, вони ж були запропоновані не тільки ця шістка, їх було було більше, їх, здається, якщо, наприклад, було 14 чи 15 кандидатів, їх запропонували більше 10 міжнародних організацій. І це люди, не які почали там свою кар'єру вчора, вони вже пройшли певний життєвий шлях, і в своїх країнах, в своїх органах, де вони працювали, це там 4 судді і 2 прокурори, вони знають, що таке тиск, скоріше за все. Щодо зараз, чи він відбувається, чи ні, мені важко сказати, я не маю жодної інформації. Інформації такої, слава Богу, ми не маємо. Але мені важко уявити, хто буде тиснути на міжнародних експертів там, з більш ніж 20-30-річним досвідом. Це доволі поважні люди, які не хочуть перекреслювати цією роботою в Україні весь свій попередній життєвий шлях. Тобто загрози того, що Громадська рада міжнародних експертів зільється в корупційному екстазі з корупційною суддівською системою України, немає. Бо от про таку загрозу говорили деякі наші і громадські активісти, і знані юристи. Я думаю, неправильно говорити, що немає. Я думаю, що вони мінімальні. От претензії щодо непрозорості у роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів України є не тільки у вас, і не тільки в громадських активістів. Є рішення Верховного суду України щодо оцінки кандидатів на посади. Верховний суд України визнав незаконним рішення ВККС щодо кваліфікаційного оцінювання одного судді, оскільки таке рішення не містило достатніх обґрунтувань. От якось у ВККС відреагували на це рішення? І в принципі, іспити відбулися, але ж Громадська рада міжнародних експертів, по суті, може поставити запитання щодо кожного оцінювання. А на чому ґрунтувалося це оцінювання?
Безумовно, Громадська рада міжнародних експертів, вона оцінює не тільки доброчесність, а також наявність певних навичок для здійснення правосуддя. Це так прямо прописано в законі. Тому вони можуть ставити під сумнів знання, навички, доброчесність кандидатів і далі знаходити аргументи за чи проти, і також питати самого кандидата щодо цього. Ну, все-таки от якось за вашу інформацію, ВККС реагувало на рішення Верховного суду? Тобто критерії оцінювання, вони чіткі, зрозумілі? Тобто, ну, якби я думаю так, що після того, як Громадська рада міжнародних експертів от складе свій перелік кандидатів на посади суддів, до яких є питання, вони ж будуть спілкуватися з Вищою кваліфікаційною комісією суддів, правильно? І вони мають все-таки дійти консенсусу. Не конфліктом це ж має завершитися? Звісно, конфліктом воно не має завершитися, але відповідно до закону про Вищий антикорупційний суд, для того, щоб кандидат, до якого є претензії зі сторони Ради міжнародних експертів, прийшов далі в наступний фактично тур конкурсу, то має відбутися спільне засідання ВККС та Ради міжнародних експертів, де більшістю голосів має бути проголосовано, що цей кандидат іде далі. Але головне те, що серед цієї більшості має бути мінімум 3 члени Ради міжнародних експертів. Тобто просто більшістю, оскільки членів ВККС 16, а 6 членів ГРМІЄ, так не вийде. Це за що ми так само з нашими колегами дуже сильно билися і адвокатували, щоб Рада міжнародних експертів не була просто статистом. Мінімум 3 їхніх членів мають проголосувати. Ну, тобто право вето у представників Громадської ради міжнародних експертів. Але щоб рішення ж прийняти, їм треба досягнути консенсусу. А якщо члени ВККС відмовляться рішення приймати? Такий варіант існує? Ви маєте на увазі, що вони відмовляться проводити спеціальне засідання? Ну, це фактично буде саботування всього процесу і всіх фактично домовленостей і закону України. Оце так. Тобто такої можливості законодавство не допускає. От щодо критеріїв доброчесності, щодо цього дуже серйозні є зауваження і в громадських активістів, і у журналістів. Є цілі розслідування про оцих суддів-кандидатів на посади у ВАСУ, про їхні статки і про те, що чомусь в комісії кваліфікаційній суддів не зважали на те, що от у того чи іншого кандидата є невідомо де отримані статки. І що позиція кваліфікаційної комісії суддів полягає в тому, що от якщо немає кримінального процесу, якщо не доведено в суді, що той чи інший здійснив якесь правопорушення чи отримав невідомо де статки, то причин звинувачувати його в недоброчесності немає. Чи правильна це позиція? І чи правильно я зрозумів? Я думаю, що це... Мені важко пояснити такі рішення і ті питання, які ми бачили на онлайн-трансляціях співбесіда з кандидатами в процесі реформи судової загалом. Але мені здається, це суто формальний підхід, який використовує судова система на свою користь. Немає провадження, значить людина ні в чому не винна. Звісно, у нас у всіх виникає питання, яким чином суддя міг заробити там на декілька земельних ділянок, такі були, і на декілька будинків, і вся родина дуже-дуже забезпечена, наче він працює на судовій системі. Всі родичі бізнесмена і дуже успішні. Ну, і вже неодноразово говорили, ну як це, тут у нього всі родичі і всі дуже успішні бізнесмени. А в країні, кажуть, бізнес тиснуть страшно і звинувачують в бізнес-колах саме правоохоронні органи. Ну, от є такий парадокс, коли хтось з родини є чиновником, особливо вище середньої ланки, і його родичі зразу стають дуже успішними бізнесменами. Це і є корупція, з якою буде покликано боротися саме НАБУ, САП і ВАСУ. І сподіваюся, що перші рішення вже, можливо, будуть навіть до кінця цього року. От Вища кваліфікаційна комісія суддів має розробити та опублікувати критерії доброчесності, основою яких мають стати бангалорські принципи поведінки суддів, схвалені резолюції Економічної та соціальної ради ООН. Я чув такі заклики. Що це за бангалорські принципи поведінки суддів? І чи є інформація, що у нас думають впровадити такі принципи? Ну, мені важко говорити щодо саме цих принципів, оскільки наша організація, ми не працюємо саме в напрямку реформи загалом судової системи. Щодо критеріїв доброчесності, можу сказати, що для
для Ради міжнародних експертів було розроблені орієнтовні критерії щодо доброчесності та наявних навичок. Вони є опублікованими, вони є на їх особистому, на їх сайті, кожен може з ними ознайомитися. Серед критеріїв доброчесності це є і те, що зазвичай викликає в нас питання, це спосіб життя кандидата, недекларування майна і багато-багато інших питань, які зазвичай у нас виникають. Ну, як от, якщо все буде гаразд, чи запрацює цього року антикорупційний суд в Україні? Безумовно, антикорупційний суд має запрацювати цього року. Питання в тому, коли це відбудеться. Ну, та? Він має запрацювати до червня місяця. Можливо, перші призначення суддів, якщо процес щодо кандидатів і відбору відбуватиметься в тому темпі, який він зараз є, можливо, навіть відбудеться і до кінця березня. Але тут треба розуміти, що можна навіть побачити політичний підтекст, оскільки ми знаємо, в кінці березня відбудуться вибори. Все ж таки призначає суддів вже фінально, це є президент України, але до кінця травня мають бути вже запрацювати суд. Для цього потрібно 35 суддів в першій інстанції та 10 суддів в апеляційній палаті антикорупційного суду. Ну, а на вашу думку, чи впливатимуть на рівень корупції в Україні, чи впливатиме на рівень антикорупції в Україні антикорупційний суд? Безумовно, впливатиме, коли ми зможемо побачити всі зусилля, які були покладені на розслідування справ НАБУ, професійне процесуальне керівництво з боку прокуратури та ефективне та також професійне рішення Вищого антикорупційного суду, і перші високопосадовці опиняться реально за ґратами, а не отримують якийсь умовний штраф, то, я думаю, це вчинить, як мінімум, моральний, дуже сильний вплив на всіх інших, хто бажатиме цієї влади і займатися корупцією в цій країні. Хочу нагадати, що наш гість Андрій Боровик, виконуючий обов'язки директора Transparency International Україна. Під прицілом. Шановні радіослухачі, ви слухаєте програму «Під прицілом», веду її я, Сергій Сулим. Під прицілом журналістів. Чого чекають від Вищого антикорупційного суду журналісти-розслідувачі? Адже вони неодноразово за матеріалами розслідувань передавали правоохоронним органам інформацію, які відкривали кримінальні провадження, але просування якесь цих справ, про просування цих справ говорити важко. Можливо, ситуація зрушиться з місця після того, як запрацює Вищий антикорупційний суд України. От ми вийшли на зв'язок із журналістом-розслідувачем Анатолієм Остапенком, журналістом проекту «Наші гроші» з Дмитром Бігусом. Ой, з Денисом Бігусом, вибачте. Вітаю вас, пане Анатолію. Доброго дня. Пане Анатолію, от, до речі, недавно буквально було повідомлено про те, що відкрили Національне антикорупційне бюро, відкрило кримінальне провадження за фактом можливого незаконного збагачення та декларування недостовірної інформації главою Федерації футболу України, депутатом Верховної Ради Андрієм Павелком. І от саме це розслідування провели ви, пане Анатолію. От, скажіть, це ваша перемога, як ви вважаєте? Ну, по-перше, там були вже два кримінальних провадження відкрито по різним статтям на Андрія Павелко, в тому числі завдяки матеріалам ще до цього, яка робила наша передача. Це робили і ми, і наші гроші, і програма «Схеми». Було відкрито два кримінальних провадження: незаконне збагачення та недостовірне декларування. Ось саме про недостовірне декларування був мій матеріал. Ну, от, знаєте, перемогою це назвати важко, тому що це лише кримінальне провадження. Є дуже багато прикладів, коли кримінальні провадження просто зависали на місці, в тому числі через суддів, через суди, так, і через там роботу прокуратури, наприклад. І тому говорити про перемогу ще поки що рано. От я не до кінця зрозумів заяви НАЗК, Національної агенції з питань запобігання та протидії корупції. Наприкінці року була інформація, що у НАЗК є питання до Павелка. А ось 4 січня з'явилася інформація, що все розібралися. Всі видатки відповідають доходам. Щоправда, наскільки я зрозумів, факти незадекларованих статків НАЗК все ж таки підтверджує. От
Тобто ви вивчали це, цю інформацію? Все-таки знайшли вони щось чи нічого не знайшли? Чи все там добре? Вони проводили, ну, наскільки я розумію, що коли я робив матеріал, вони проводили ще розслідування, що стосується його декларації. Насправді робота НАЗК, ми самі бачимо, що не дуже ефективна. Ну, плюс, навіть якщо побачити декларацію Андрія Павелка, то можна побачити, що він ніде не живе. Юридично він нічого не задекларував. Але, ну, ось по інстаграму його цивільної дружини ми знайшли, що вони живуть в Diamond Hill. Це дуже, дуже дорога нерухомість. І не було у нього в декларації протягом 3 років. Навіть вже по цьому можна, ну, як на мене, я не юрист та журналіст, але, ну, це вже порушення, так, якщо дивитись на законодавство, так, це вже є порушенням. І тому робота НАЗК теж викликає дуже багато питань. Ну, там... Я знаю, що... Так. Там багато цікавого. Ну, тобто, от якщо так підійти, подивитися не з точки зору, з точки зору простої, звичайної людини, от і перечитати всю ту інформацію, яку ви зібрали про Андрія Павелка, ну, можливо, ви не до кінця знайомі з його доходами, можливо, НАЗК має більше інформації. Ну, але цей дохід має бути задекларований, ось справа, тому що у нього було задекларовано 28 мільйонів на з 15-го року, так? З 15-го року в електронній декларації вперше він вніс 28 мільйонів, і ця цифра не змінювалась протягом 3 років. І у нього є тільки заробітна плата як нардепа, та, ну, і все, в принципі. Він живе на депутатську заробітну плату, але тим не менш його гроші не змінюються вже 3 роки, не дивлячись на невеличкий дохід, але великі витрати, які ми знайшли за допомогою інстаграму його цивільної дружини. Тобто вона викладала, публікувала всі фотографії, говорила, що її Андрій Павелко придбав Бентлі. Інше питання юридично, як це можна... Ну, обіграти. Показати так в суді, ну, в суді, так, тому що ці докази, ну, треба точно сказати, що саме вона писала це в соціальних мережах. Тобто юридично ми розуміємо, що це буде дуже важко і Національному антикорупційному бюро. Тому у мене ще, знову ж таки, з питань перемоги великі сумніви, чи реально довести цю справу до фінального кінця. А ви не вивчали питання, чи немає конфлікту інтересів в тому, що він і депутат, і голова бюджетного комітету, одного із найважливіших у Верховній Раді, і голова ФФУ. От, що він там на посаді голови ФФУ Федерації футболу України зовсім не отримує ніяких грошей? Ну, розумієте, просто Федерація футболу України – це громадська організація. Ну, так. Ну, конфлікту інтересів, по факту, ну, юридично у нього немає, але питання виникає щодо Назара Холодницького, який є віце-президентом, якщо не помиляюсь, ФФУ, голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А, там і теж ось цікаво. Це виникає. Так. Ну, мені здається, далеко не у всіх громадських організаціях люди без заробітних плат там працюють. Юридично він не заробляє. А от ви будете займатися цим депутатом і за сумісництвом головою Федерації футболу України і надалі? От буквально ж днями з'явилася публікація «Наші гроші». Це не плутати з «Нашими грошима» Дениса Бігуса. Це інтернет-портал. Там історія з кредитом у родовід банку. Фігурує депутат Павелко разом із депутатами Дзензерським і Вілкулом. Ви ще не цікавилися цим напрямком? Ну, ми читали так публікацію колег, але, ну, у нас просто виходив вже матеріал буквально нещодавно, десь після мого розслідування через 2 тижні щодо полів футбольних, які я так, ну, поверхньо знаю цю історію, тому що дивився теж сюжети своїх колег. Там історія з Політаном, з компанією німецькою, яка і ми побудували завод, так, з виробництва трави футбольної, замість того, щоб побудувати стадіони футбольні для дітей. І там історія була, що є посередник, фірма із Арабських Еміратів, яка отримувала там мільйони доларів за посередництво, хоча посередництва як такого не було фактично. І історія
тому, що Павелко і ППУ говорили про те, що нас Політан попросив вставити туди посередника в цей контракт. Але виявилося, що ні. Тобто це ФФУ самі вставили цей посередник, ну, так, посередника так, з Арабських Еміратів. Да. Ми, до речі, тобто історії... в програмі «Під прицілом» от саме цю тему теж обговорювали. Тобто історії є, які ще варто досліджувати. Правильно я зрозумів вас, пане Анатолію? Так, я так розумію, що саме по цьому, по Політану і... одна з проваджень НАБУ відкрито. Тобто одна з епізодом Політану, інша з незаконним декларуванням. Отже, ви кажете, що перемогу святкувати зарано, тому що провадження це ще не означає, що кримінальна так. справа потрапила до суду. Але от ви, як я розумію, ну, я ще, чесно кажучи, не зрозумів. От хочу й запитати, ви як дивитеся на створення Вищого антикорупційного суду України? З оптимізмом, от допоможе він розкручувати і потім в суді доводити справи щодо високопосадовців, корупціонерів? Я не кажу конкретно щодо пана Павелка, я розумію, можливо, абсолютно він людина чиста з точки зору юридичної, і якщо там все в нього гаразд, і всі статки в нього мають законне походження, то це буде доведено і НАБУ, і якщо і в суді, і так далі. Тобто, але ви все-таки, скажіть, оптимістично дивитеся на роботу майбутнього ВАСУ? Це дуже складно, тому що в мене є і оптимізм, тому що я дивлюся буквально в п'ятницю, 4 січня, там Рада експертів міжнародна ініціювала вже вето щодо перших 8 так, так, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, я вже бачу якийсь позитив, тобто, ну, не всіх беруть, так, є якийсь фільтр, але... буде видно, як точно можна сказати песимістично чи оптимістично, коли ми побачимо склад ВАСУ. Так? Поки що я боюся давати, знову ж таки, якісь оцінки, тому що ще ми не бачимо, що буде, який склад буде цього суду. Так? Тому що може бути таке, що пройдуть недоброчесні судді. Тому що ось Віталій Шабунін писав, ще там, не знаю, теж 4 січня, що ВККС вже намагалося забрати в міжнародних експертів можливість банити там, накладувати вето на недоброчесних кандидатів. Бачимо, що можливо створиться якийсь інструмент, який проведе нечесних суддів до посади, і тоді, звичайно, я буду песимістично дивитись на все це, але поки що я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що все пройдуть нормальні судді, так, і в принципі у нас вже буде якась система повна, так, повний цикл, коли є САП, є НАБУ, є суд, і він окремий, і я сподіваюся, що не буде ніякого впливу там президентської гілки. Так. І цей орган допоможе і сприятиме тому, що так. і робота журналістів-розслідувачів не відбуватиметься просто так, безрезультатно, і результати ми бачитимемо. Дякую. Анатолій Остапенко, журналіст проєкту «Наші гроші» з Денисом Бігусом. Дякую вам, пане Анатолію. А от я хочу повернутися до розмови із нашим гостем студії Андрієм Боровиком, виконуючим обов'язки директора Transparency International Україна. Пане Андрію, ну те, що ви почули про пана Павелка, ви там якось так дещо емоційно реагували, коли слухали. Одразу, будь ласка, що у вас, спало щось на думку? Ну, як на мене, найкраще в цій історії це саме те, що голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури теж дуже полюбляє футбольний функціонер. При цьому, що питань щодо справ, які зупинила або закрила антикорупційна прокуратура, чимало, але найбільш очевидним це є та інформація, яка була весною минулого вже року щодо рибок так званих Холодницького, те, яким чином він спілкується і інструктує. Ну, знаєте, якби у нас ще у футболі було трішки краще, ніж в антикорупційній діяльності, тому що в футбольному господарстві, ви ж пам'ятаєте, минулого року гучно повідомляли про цілу систему договірних матчів, яка у нас існує. Там щось Аваков чи представники МВС говорили про те, що ледь не половина команд задіяна в цій схемі. До речі, щось просування я теж не помічаю тут. Так що, от якби у нас...
присутність працівників прокуратури допомагала розвитку футбольного господарства, це було б добре. Ну, насправді, пан Холодницький таким чином і мотивував своє рішення піти до федерації, що я буду боротися з корупцією і буду чистити футбол, але поки що ми бачимо тільки купу дуже якісних журналістських розслідувань щодо пана Павелка і федерації футболу, але якоїсь реакції від пана Холодницького немає, окрім як фотографії з Кубком Ліги Чемпіонів. З приводу конфлікту інтересів, те, що людина і депутат, і голова Федерації футболу України. Ну, от пояснення те, що це громадська організація, і там ніхто зарплату не отримує. Що у нас в громадських організаціях люди працюють і зовсім не отримують зарплату? В громадських організаціях люди працюють і отримують зарплати, як і будь-якої іншої організації, чи то і прибуткова, чи не прибуткова, насправді. Щодо форми саме ФФУ, мені важко говорити, я не досліджував цього питання, але, як на мене, якщо не спираючись на закон, то коли людина є народним депутатом, а, б, є головою бюджетного комітету, при цьому є головою Федерації футболу України, це, як мінімум, не дуже доброчесно. До речі, у вас економічна освіта також. Якби вам запропонували і головою федерації, і головою бюджетного комітету, ви б погодилися, чи що б ви сказали? Я думаю, незалежно від моєї освіти, я б обрав щось одне для себе. Так? А потягнули б дві посади? Ну, навіть якщо б років 10 поготувалися до цього. Ні, це, як на мене, це неможливо і не має відбуватися, оскільки ми знаємо, що навіть в інших країнах футбол завжди намагається тримати аполітичним, а тут фактично виходить, що представник парламенту очолює Федерацію футболу і чомусь ні в кого це не викликає якихось бурхливих питань. Хоча, я думаю, що на початку вони були. Ну, це не останнє диво в нашому політикумі. Отже, триває програма «Під прицілом». Наш гість Андрій Боровик, виконуючий обов'язки директора Transparency International Україна. Під прицілом правоохоронців. Отже, шановні радіослухачі, наступний наш гість – це Борис Малишев, фахівець правових питань, доктор юридичних наук. І ми з ним поговоримо про те, чи вплине робота Вищого антикорупційного суду України на роботу правоохоронної системи в країні в цілому. Адже наші партнери з Євросоюзу неодноразово заявляли, що до нас є претензії саме у сфері судової реформи. У звіті ЄС про виконання Україною угоди про асоціацію йдеться про те, що у нас якось замало антикорупційних справ, а от нападів на антикорупціонерів вистачає. Тож від нас чекають конкретних результатів у антикорупційній боротьбі, а простою мовою кажучи, від нас чекають конкретних вироків щодо корупціонерів-високопосадовців. Чи дочекаємося? Отже, Борис Малишев, доктор юридичних наук, експерт з правових питань. Вітаю вас, пане Борисе. Добрий день. Пане Борисе, спочатку конкретно про Громадську раду міжнародних експертів і антикорупційний суд. Я чув від юристів, що уже саме створення такого органу, як Вищий антикорупційний суд України, це ганьба для країни. По суті, ми визнаємо створенням цього органу, що він всі інші суди або корупційні, або, як мінімум, до них немає довіри. Чи виправдані такі закиди? Ну, це створення Вищого антикорупційного суду – це певною мірою вихід з тієї ситуації, що склалася в Україні там останні, не знаю, там 20 років, напевно, да, коли фактично у нашій правовій системі не було практики ухвалення вироків проти осіб, які займаються топ-корупцією, в тому числі пов'язані з політикумом. Да, ті процеси, які були у нас, да, ну декілька, там згадаємо, там скажімо, справу Тимошенко, наприклад, і так далі, чи Лазаренко, ще далі, да, то фактично це, скоріше, ну, можна розцінювати так, просто політичні переслідування. Що стосується ж Вищого антикорупційного суду, то міжнародна практика деяких країн, які стикалися з таким неймовірним рівнем корупції, вона є різною. Тобто в деяких країнах цей суд, створення такого органу було успішним, в деяких ні. Але мені здається, що для України це правильний шлях, тому що це шлях вперед. Да? І створення Вищого антикорупційного суду підтримано всіми нашими міжнародними партнерами, в тому числі Міжнародним валютним
фондом. Тобто вони, проаналізувавши ситуацію, бачать, що в цьому є, ну, якби, один із виходів з цієї ситуації, що склалося. Ну, тобто неприємний, да, але вихід. Ну, в принципі, да. Щоб створити суд з нуля, новий, один, який буде розглядати справи по топ-корупції, не по всій корупції, навіть ці чиновників нижчі рангом, тому що нижчі рангом корупція або в менших обсягах, то буде розглядатися, як і раніше, звичайними судами, але от ті справи, які розслідуються НАБУ разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, якраз будуть розглядатися в цьому суді як перша і друга інстанція, а касація буде в Верховному суді в палаті з кримінальних справ. От щодо громадської ради міжнародних експертів, я чув таку думку, що, мовляв, це взагалі якийсь юридичний нонсенс, щоб іноземні фахівці мали право вето в підборі кадрів до Вищого антикорупційного суду країни. Це означає, що в нашій країні її чиновникам і суддям цілковито не довіряють. Мовляв, це пряме втручання у внутрішні справи країни. Тобто, яка буде ваша відповідь щодо таких заходів? Це теж такий вихід не з неприємних, але вихід. Да, це вихід, і тим більше громадська рада міжнародних експертів, вона не є органом державної влади, вона якби має повноваження, скажімо так, дорадчі, і виносить певні рекомендації. Ну як же дорадчі, якщо вони право вето мають? Да, вони ухвалюють певні рекомендації негативні щодо тих чи інших кандидатів, які ВККС, ну, Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка є органом державної влади, може за певних умов подолати. Тобто тут, ну, не може йти мова про те, що ГРМЕ, Громадська рада міжнародних експертів, має якісь виключні повноваження, і вона, ну, нічим не обмежена. І з іншого боку, створення такого органу обумовлено тим, що цей суд буде розглядати справи проти топ-чиновників і якби доручати справу відбору суддів до цього органу тільки політикум України, діячі з якого і можуть бути об'єктами провадження в цьому суді, ну є, як, в принципі, нерозумно. Ну, а все-таки, на вашу думку, от коли буде створена вже цілісну антикорупційну систему і запрацює антикорупційний суд, чи зміниться ситуація якісно в правоохоронній системі? От, ну, мені здається, чекати що... нам цього року гучних таких судових процесів над корупціонерами, високопосадовцями і серйозних вироків, а не 5 років умовно, незрозуміло як. Питання в тому, що навіть 5 років умовно в Україні ми ще до топ-корупціонерів і не чули. Майже всі справи, які знаходяться в судах по резонансним чиновникам і так далі, вони якби судами першої інстанції просто затягуються. Ті от справи, які передані НАБУ та САП, вони там, ну, вже деякі лежать, розглядаються по року і більше. Тим часом, за інформацією, яка є на сайті НАБУ і САП, впроваджені більше 700 справ, і там десь біля вже 200 осіб перебувають в статусі обвинувачених. І от якраз ці 200 справ, ну, по тим, які вже є обвинувачення, якраз вони можуть бути і передані, коли буде скорений цей суд, раніше, коли він запрацює. Я думаю, що він запрацює, ну, напевно, все ж таки десь влітку, на початку літа, тому що там є ще організаційні моменти, потрібно буде приміщення знайти, тому що згідно з законом там має бути окреме приміщення в цього суду, він не може знаходитись з іншими судовими. Ну, але ви думаєте, що влітку запрацює, а от чи будуть такі гучні судові справи, це ще можливо рік доведеться зачекати, правильно? Я думаю, да, тому що справи, пов'язані з топ-корупцією, вони є достатньо складними і дуже сподіватися, що цей новий суд буде розглядати їх там по тижню чи по місяцю марно, тому що повинні бути дотримані всі процесуальні гарантії, і я думаю, що справи, ну, будуть по першій інстанції, принаймні будуть ухвалюватися якісь вироки, чи виправдальні, чи обвинувальні, але не буде такої ситуації, як зараз, що просто не зрозуміло нічого, так. В суді рік, півтора, і ніякого руху немає. Я хочу звернутися до наших шановних радіослухачів. Шановні, от кілька хвилин
до завершення програми. Телефонуйте, будь ласка, яка ваша точка зору з приводу перспектив роботи антикорупційного суду в Україні, який, сподіваємося, цього року запрацює. Наш телефон 239-62-92, код Києва 44. Будь ласка, набирайте. А я дуже дякую нашому гостю по телефону Борису Малишеву, фахівцю з правових питань, доктору юридичних наук. Дякую вам, пане Борисе. А от у нас тут зараз поряд зі мною в студії Андрій Боровик, виконуючий обов'язки директора Transparency International Україна, і він вислухає також ваші думки з приводу перспектив антикорупційного суду в Україні. От уже є люди, які хочуть про це висловитися. А може ви питання пану Андрію поставите? Будь ласка, перший дозвонювач. От я хотів би, це пан Юрій з Києва. Запитати таке, от чи є в нашому кодексі юридичному для юридичний кодекс, для службових осіб, щоб перевіряти ввести графу на детектори лжи, поліграф. Цього ж нема. Треба обов'язково ввести це. Бо жадібність це визиває корупцію, жадібність. Дякуємо вам дуже. Ну, пане Андрію, ви не в курсі? У нас, здається, немає такого пункту в законодавстві, щоб всі проходили. Дякую, пані Юрію, насправді, за питання. Це питання поліграфу, воно доволі давно вже мусується у нас і в засобах масової інформації, і серед експертів. Тут треба розуміти, що одним детектором брехні ти не можеш обійтися. Чи є воно, чи немає в законодавстві, я вам зараз не скажу. Скоріше за все, немає. Ну, раз воно не застосовується, але, то, мабуть, немає. Не одна машина цього не вирішує. Угу. Да? В детекторі брехні є дуже важливий фактор самих питань, які ставляться до кандидата на певну посаду, а також того, хто аналізує далі ці відповіді. Є декларації, так, якщо в деклараціях ті, хто їх аналізує, не помічає очевидних фактів, що не зрозуміло, звідки статки у людини, то ніякий поліграф тут, мабуть, не допоможе. Одним поліграфом точно не можна обійтися. Будь ласка, ще один дозвонювач, говоріть, ви в ефірі. Вітаю вас. Говоріть, будь ласка. Так. Ну що ж, так, у нас вже не так багато часу залишилося. Отже, питання поліграфів, це, до речі, теж дуже актуально. Ми в програмі «Під прицілом» торкнулися цієї теми, коли говорили про заступника голови зовнішньої служби розвідки Сергія Семочка, пам'ятаєте? Там от дуже така історія неприємна для нашого і політикума, і спецслужб, тому що він каже одне, а зараз контррозвідка СБУ повідомляє зовсім іншу інформацію, і хоча поліграф це не остаточна, скажімо так, це не панацея від усіх хвороб при відборі кадрів, але це, мабуть, потрібна річ, так? Потрібна річ, але вона може бути тільки одним з декількох етапів, скажімо так, і радше допоміжним, ніж визначальним. Щодо ситуації з Семочком, насправді, попередньому одному з наших учасників програми ви говорили, чи це не є сором, що ми робимо окремий антикорупційний суд і запрошуємо міжнародників. Як на мене, є найбільше сором, це коли є публічна інформація, яку оприлюднюють журналісти щодо пана Семочка, і щодо цієї особи немає жодних дій та навіть реакції від наших очільників держави. Ну що, антикорупційна система запрацює в Україні? Чи чекати вже результатів цього року? Важко сказати, але наступного точно. Такі висновки програмі «Під прицілом» зробили її гості. Вів її Сергій Сулим, а гостем був Боровик Андрій, виконувач обов'язки директора Transparency International Україна. Дякую всім за увагу. Дякую.